Родича кордону саме таку назву дали акції з набору охочих служити в Одеському аеропорту. В Державній прикордонній службі України стартує черговий етап набору молодих, амбітних та вмотивованих людей на нове обличчя держави на кордоні. Якщо ви громадянин України від 18 до 45 років, маєте повну загальну середню освіту і базові знання з іноземної мови – англійської, німецької чи французької, являєтесь придатним до військової служби за станом здоров'я, маєте достатній рівень інтелектуальних здібностей, не маєте судимості, запрошуємо вас приєднатися до нашої команди професіоналів. Необхідно зареєструватися на сайті newface.dpsu.gov.ua. Після реєстрації вам на електронну скриньку будуть приходити відповідні посилання, коли необхідно буде прибути на співбесіду, коли необхідно буде проходити медкомісію, відповідні тестування, конкурсний відбір, все це вам буде повідомлено. Тим, хто не зможе пройти чи не забажає проходити конкурсний відбір на підрозділ «Одеса аеропорт», є можливість піти також в підрозділи Державної прикордонної служби, це Білгород-Дністровський прикордонний загін, а також відділи прикордонної служби, які знаходяться на ділянці кордону.